Доброго дня. Ми зараз з вами знаходимося в Міністерстві культури і перед вами новий міністр, який розкаже про свої перші кроки на цій посаді. Доброго вечора. Доброго вечора усім. Очевидно, перші кроки будуть стосуватися того, що потрібно в силу вимог люстраційного бюро і антикорупційного здійснити звільнення заступників, керівників департаменту, почати створення нової команди, власне, життєдіяльність Міністерства культури. Друге питання, воно вимушено нагальне, оскільки у нас 9 березня відзначення 200-річчя Тараса Шевченка, і очевидно той формат, який пропонувався до того, він не зовсім прийнятний за нової ситуації. Терміново буде скликатися групи, які будуть пропонувати нові ідеї і, можливо, навіть менш вартісними, якими вони планувалися, скажімо так, без такого шика і розмаха. Це, безперечно, і, звичайно, є ціла низка, ну, тут формування власної команди, яка потребує в зв'язку з стрімкими змінами, зараз потребує різких консультацій, повинні бути фахівці, системники, які повинні, власне, перейняти всі справи. Має бути аудит проведений на вимогу і громадськості, і ради, яка тут весь цей час перебувала. Ну і подальші кроки, ви розумієте, сьогодні було дуже гарно сказано, тут ще меседж до всіх областей і до всіх провідних митців України. У зв'язку з ситуацією, яка зараз складається із запущенням механізму розколу країни, велике прохання саме до митців, бо я вважаю, що мистецтво – це є найбільша політика, звернення до всіх провідних митців всієї України, і Сходу, і Півдня, і Півночі, і Заходу, і Центру України, зробити все можливе через талант, через мистецтво, щоб не допустити розколу, а зшивати, вносити спільність ідей і цим самим зшити Україну. А скажіть, за яким принципом ви будете набирати своїх заступників до нового міністерства? Зараз йде ряд консультацій. Є ще ситуація, яка там, скажімо, я не знаю, чи стосується першого заступника, де йде рішення Кабінету міністрів, Верховної Ради. От, відповідно, воно цілком можливо, що це я маю бути поставлений до відома, а не переприймати сам. Але разом з тим, це мають бути професійні люди, які мають досвід, тому що я визнаю, що я там, скажімо, недосвідчений чиновник, так? Можливо, це і добре за даних обставин, коли ми хочемо щось реформувати і змінити якісь речі. Я маю репрезентувати стратегію Міністерства культури, але разом з тим мають бути поруч люди, і керівник апарату юридично підготовлений, і люди, які можуть працювати системно з паперами, опрацьовувати все, і, безумовно, тут йдуть консультації. Це передусім дуже професійна людина. Достатньо того, що я буду якісь всі ті вимоги, які будуть погоджені з громадською радою, з активістами, з митцями, збирати докупи і репрезентувати. Всі інші мають проводити, ну, як так грубо кажуть, в народі чорнову роботу, дуже велику. Скажіть, ви говорили за аудит, а чого чекати от тим, хто перезитував на бюджетних грошах Міністерства культури, таким як Поплавський і інші, от, чи будуть оприлюднені там, ну, потоки фінансів, які їм виділялись, там ці всі темні схеми там, і так далі, і як в подальшому будете боротися? Я зрозумів, дивіться, тут така ситуація, що тут в зв'язку з тим, що зараз введено антикорупційне бюро, ілюстраційне бюро, люстраційне, де Тетяна Чорновол займається, антикорупційне Єгор Соболєв. Відповідно, я не знаю, які в них там підрозділи, хто туди входить, але це навіть хотів би я так, чи я не хотів би так, це пряме завдання цих двох бюро, коли виявлено зловживання, вживати пряму дію. Я не буду там розкидатися словами, що там і куди їх притягувати мають. Дякую вам. Дякую. Ще одне питання.
Який вектор розвитку буде у українського кіно, українського, ну, шоу-бізнесу, музики? От ваше бачення. Ми тесто. Так, бо зараз ми бачимо, що ефір переповнений, ну, наприклад, російською попсою, і це просто неадекватне шоу. Дивіться, це болюче місце мого серця, особливо кінематографу, оскільки я є, ну, за фахом актор театру і кіно. Я знаю всіх кінометців, це для мене болюче питання і його втрата нашого поетичного кіно, нашого дару до взагалі до кінематографу. Очевидно, департамент кіно буде зміна і людини, яка буде поміняна. Очевидно, це торкнеться змін і кіностудії Довженко. Її просто треба рятувати, якщо чесно. Очевидно, тут є момент, який я усвідомлюю, що зараз говорити про те, що ми відроджуємо кіно, а грошей-то немає. Я вважаю тут один момент, сьогодні люди здивувалися, але я вже розмовляв з Андрієм Парубієм. Я би ще хотів поговорити з силовиками і з Міністерством оборони, і з Міністерством внутрішніх справ, що кінематограф мав би слугувати певні теми. Скажімо, я би взагалі запровадив малобюджетні артові фільми, не такі, знаєте, широкомасштабні з чудовими декораціями, з чудовими масовими сценами, бо ми їх зараз не витримуємо батальними. Але артове кіно, яке в нас зараз має місце хорошого розвитку, бо молодь зараз дуже пропонує, особливо наші короткометражки, тільки виграють на міжнародних фестивалях, кінофестивалях. Це велика співпраця з поляками і з чехами, які зараз мають бажання з нами співпрацювати. Це з РНБО, з Андрієм Парубієм я говорив. Тому що я вважаю, що стосується кінематографії, це ще й питання Ради національної безпеки і оборони України. Тому ця ситуація, я би хотів, щоб це була спільна. От, ну, я не хочу говорити про те, що в Росії є федеральне агентство. Ще таке уточнення, що, ну, стосовно художнього історичного кіно, наприклад, ми знаємо, що російська пропаганда знімає такі фільми, як так на Чапаєв, ми із будущого. Я зрозумів. Я маю на увазі те, щоб якось випрямити цю ситуацію і не допускати їх взагалі сюди. Нашу історію, яка вона є. Ну, безумовно. Де до сих пір фільм про Крути, де про Гонгадзе фільм, все. Я навздогін хотів питання, ну, якраз в тему. Мел Гібсон, кілька років тому, прочитавши «Чорного ворона», сказав, що він хоче зняти цей фільм. А через корупцію на місцях, ну, зробили все, щоб він не зняв цей фільм. Чи будете ви висувати? Ну, знаєте, з мого боку, я би був щасливий з зацікавленістю, і я би був, зрозуміло, що тут про фінанси міністерства не йдеться, але тут, очевидно, я би зйомкам все зробив, що залежить, і шукали б інвесторів. Ну, звичайно, це ж ще й така зараз ситуація, коли цікавиться світ. Це дуже важливо. І я би ще торкнувся тут один момент дуже важливий, що я би хотів запустити ідею. Ми від нього не втечемо. Я людина, скажімо там, яка вболіває саме за плівку, кінематограф, але зважаючи на життя, я вважаю, що треба запустити організацію так званого українського мила. Я маю на увазі серіали. Бо вони мають великі засилля на телебаченні, але я вам скажу, такий прекрасний досвід п'ятисерійного чи там шість серій було «Дончика украдене щастя», яке перероблено було. Прекрасно люди сприймали. Хай якому воно буде в першому стані, але щоб воно було. Я хочу і докладати зусиль, щоб запустили серіали українські. Це безумовно робота спільна з Національною радіо і телебачення. Пане Євгене, буквально таке питання дуже конкретне. Якою ви бачите взаємодію Мінкульту, власне, асамблеєю діючої культури? Тобто ви особисто... Ми ж говорили, так, поговорили там, це. Наскільки вона тісною буде, ця взаємодія? Вона буде... І наскільки міністерство готове реформуватися? От включно там, наприклад, відкрити там якісь там відділи по сучасному мистецтву, да, чого вимагає асамблея? Це в одній з параграфів, ну, перших. Нема питання, просто ще не в курсі, які тут є відділи. Може, воно є, але його треба перерубити. Ні, його немає. А його немає, значить, взагалі треба ввести, звичайно. Я не проти.
Я сказав, що має бути баланс між всіма цехами. Деякі викорінюються, деякі треба ввести. Тобто ви дослухатиметесь, так? До пропозицій та до ініціатив асамблеї? Звичайно. Сприятиме фактично? Ми підписали. Я зрозумів. Я буду дослухатися і кращі ідеї вносити і сприяти їм. Євгеній Миколаївич, з тим, що ми перемогли в революції, наприклад, ввести музичний фестиваль патріотичної пісні. Ну ви ж говорили, друже. Так, ну, так. Ми ж говорили, я і спрошу.